Так, всім привіт. Зараз попытаємося взяти перше місце в визові. І так, що для цього треба, щоб приймати ну, участь? Тобто подивитися і приблизно оцінити свої шанси. Чи ми зможемо взагалі ну, взяти, чи ні? Як бачимо, перше місце. Перше місце 1300. У мене рекорд 1400. Ну, це, конечно, рекорд, тобто хто значить, ми і витягнемо такий, не знаю. Ну, приблизно більше можна попробувати. так, оцінили. У визові прямому я десь за 10 минут до кінця. Тому що, то, що тоді можете, если у початку поставимо рекорд, його все одно можуть побити. І так, як знімаю відео, я буду використовувати вес. Сонар і потрачу примерно 30 усилителей удачі. Больше тратити не буду на, на визов. Так. Іще. Приймати, витягувати рекордну рибу треба просто, так сказать в рандомі. Отут. Тобто не у поєдинку, не у турнірах, а іменно проста игра на локації. Итак, пробуємо. 1200 1000 1100 1200 Ну, трачу 30. більше тратити не буду. Невигідно вообще буде. Аби щоб так і грав, то я б може попробував би просто включити вес і поіграти довгенько, то може і витяг би, ну так як мені треба бистро, то я спорю. Воно не має ніякого ніякої гарантії, що впіймається... Больше, ну, попытаться трошки можно. Так. Так, потратил 10, остается еще 20. Так, как у меня есть на удочке перк, то следующие еще 20 попыток я попробую просто без удачи усиления. Так, яка, вона? Ну... Так, 1352. Перше місце. 6 минут. Ну, гарантії нам ніякої це не дає. Ну, більше ловить теж тратить більше усилень, і смислу ніякого немає. Тобто ми не будемо в плюсах ніяких. Тут дають за перше місце 100. Ну по 100 усилень. Веса Время і... Шанс на стопроцентну рибину. Якщо перше місце буде, то... то хорошо. Не буде, то це ж таке діло. Ну, багато тратить усі Я нікому не совітую, то що воно того не стоїть. Так, дали нам риб, на Гаваді навіть дали. Нормально так. Тут щось накидали. Тут з ребят більш менее такий активний, грає активно. Приглашаю вас у наш клан BigFish. Тут грають активні ребята. Всі проходимо клановий бустер. Стараємося по максимуму його проходить. Так що, хто активний ігрок, пожалуйста, вступайте і грайте разом з нами. Як пишеться названня клана, можете побачити зараз на екрані. Так, і хотілося в кінці відео кратко сказати, як же треба просити правильно приманки. Може це всі знають, а може хто і не знає. Так, ну, наприклад, дивимося в мене приманки. Всі про, -про -просити приманки ті. Які у вас доходять до прокачки. тобто зараз я примірно постараюсь таку знайти. Я то вже всі попросив, такі що мені треба було що, ну, до кінця прокачки. Ну, зараз може одну хоч. Знайду. Це ні Тома таких, наверное, немає, в принципі. Ну, если, ну, наприклад, у вас треба там 50 приманок до, ну, на прокачку, а у вас залишилося 47. То тут просто. Щоб у, уже тоді в следующий разі, якщо у вас випадає акція на ту рибину, щоб ви її змогли дужче трохи прокачати. Да у мене таких немає. Взагалі немає таких риб, які мені треба. Нема. Нагавай мені. Вряд ли хто буде давати особо приманки туди. На острова теж вряд ли. Ну, попросимо зараз на Середземне море. Там буде сьогодні проходити акція. Може, щось і понадоб, понадобиться. Попросимо. Обичну приманку дуже не будем просити. Ну а так. Так, Як бачимо, я вчора теж оцінив свої шанси. І вийшло мене взяти перше місце у визові 1 і теж перше місце у визові 2. Хоч я навіть і не збирався брати там участь, ну а все одно подивився, оцінив, думаю, а чого і ні. То вчора двічі взяв перше місце. Ну, я думаю, уже ну, без разницы, что я его возьму, чи нет. Вот так, ребят, получилось. Даже, я бы сказал бы, быстро. Я, я в основном трачу на больше усилений, чтобы попасть на первое место. Ладно, всем спасибо за просмотр. Удачи и пока.